Звертаюся до всіх українців і до науковців, до українських науковців, які всупереч політики влади ще залишились в Україну, вірять в Україну і намагаються зробити Україну сильнішою. За що тривають такі палкі дискусії? Питання 200 мільйонів гривень. Парламентська більшість не хоче ці 200 мільйонів дати на оновлення науки, основних фондів, модернізацію, на те, щоб українські вчені працювали в Україні. Вони мільярд гривень знайшли на президентський фонд і в бюджеті передбачили ці гроші. А 200 мільйонів гривень, кажуть, на науку в них немає, тому що в бюджеті немає грошей. Тому, шановні науковці, отут ми боремося за те, щоб у вас були гроші на розвиток. Це не бюджетні гроші, це ті гроші, які науковці самі заробляють, ми пропонуємо, щоб вони спрямовувались на оновлення основних фондів, на модернізацію, на придбання обладнання. Хто в цьому залі може не підтримувати науку? Як ви можете БПП і Народний фронт голосувати, щоб науковці виїжджали за кордон, щоб не було державної підтримки для науки? 30 секунд. Коли сидить у президії людина і розказує, покажіть мені країну, яка фінансує з бюджету науку. Усі розвинуті країни фінансують науку. А коли у владі сидять люди, які не хочуть підтримувати науки, потім питаємо, чому ми так бідно живемо. Тому що наука – це розвиток, це технології, це високі заробітки і достойне життя для українців. Тому я звертаюсь до всіх, не голосуйте за те, щоб забрати гроші в науковців. Давайте залишимо їх. Сидорович.